Свято дітей, усмішки, конкурси та радість. У Кінкрос Леополі святкували День захисту дітей. Не менші у підгузках змагалися в перегонах навколішки. Дехто з малюків так і залишився відпочивати на старті. Подобається, тому що щось для дітей, ну, місто Львову ніде більше такого немає. Похожого, то дуже цікаво, бо і дітям розвиток, і нам весело, бо все-таки з мамами такою кількістю небагато бачишся. Неподалік змагались на радіомашинках старші хлопчики та дівчатка. Я вдома маю свою на пульті, я з нею тренувався. Мені подарували, коли мені було 5 років. А це вже перегони на понімобілях. Усі діти, незважаючи на результат, отримують подарунки. А конкурс каката дуже подобається. Особлива радість для малечі – перегони на веломобілях та картингу. Навіть дівчатка не побоялися випробувати себе на майже справжніх автівках. Я просто думала, що це страшніше, але на поворотах, звичайно, треба менше їздити, а коли рівна дорога, то можна її трохи газувати. Готують міроприємства, заходи для дітей. І дітям цікаво, і діти мають дуже велике бажання на вихідних сюди їхати і проводити тут час. Діти отримали чимало приємних емоцій, змагаючись та вболіваючи разом з батьками.